Трохи понад рік тому до американського притулку потрапило кошеня з відхиленням. Господарі просто викинули його на вулицю. З'ясувалося, що у тварини є зайва хромосома, як і у людей з синдромом Даун. Співробітники притулку хотіли приспати кішку. Та на захист пухнастої стала благодійна організація. Її фото опублікували в соцмережах і дуже швидко знайшли для малечі дім. Нові господарі назвали кішку Майя і подарували їй не лише любов, а й особисту сторінку в Інстаграм, на яку підписалися 205 тисяч людей. У кицьки є проблеми із зором, вона багато чхає, а в усьому іншому нічим не відрізняється від пухнастих родичів. Нещодавно у світ вийшла книжка з промовистою назвою «Зустрічайте кішку Майю. Історія про прийняття». На любов заслуговують усі без винятку.